Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. У Миколаєві стартував кліматичний марш. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграє проти «Металіста» 1925. О 12.15 від проспекту Центрального вулицею Соборною рушили учасники кліматичного маршу. Організатори – Миколаївська ініціативна група «Місто Сонця». До маршруту долучились студенти миколаївських університетів, коледжів, жителі міста. За словами інспектора сектору превентивної комунікації Андрія Євдокимова, до заходу долучилось 42 людини. Учасники пройдуть вулицею Соборною до Миколаївської міської ради. Там планують передати листа звернення з підписами Миколаївського щодо стратегії переходу міста на відновлювальні джерела енергії. Детальніше про це дивіться у наступних випусках. Опалювальний сезон під загрозою. Обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» має заборгованість по зарплатні та за електроенергію у розмірі 32 мільйони гривень. 9.30. Біля будівлі Миколаївської міської ради зібралися 40 працівників обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Олег Брусиловський – один з них. Розповідає, через відсутність зарплатні не знає, як годувати родину. У людей сім'ї, люди працюють, місто чекає тепла. Яке може бути тепло, коли люди голодні виходять на роботу і заклопотані, де позичити грошей? Голова правкому Тетяна Кістіна говорить, прийшли на сесію, аби просити у депутатів допомоги. Три місяці колектив не отримує зарплатні. Ми прийшли до депутатів на сесію просити допомоги, тому що опалювальний сезон на межі зриву. Люди йдуть, звільняються з підприємства. Запускати місто буде нікому. Якщо нам зараз депутати не виділять грошей, це буде дуже погана ситуація. О 9.55 люди заходять до зали. Ситуацію депутатам озвучив заступник директора обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Володимир Березницький. Підприємству 47 років. Такого стану, в якому зараз підприємство, не було ніколи. 6 місяців, 2 рази сплачена заробітна платня. Ви самі уявляєте, до чого це може призвести. Те, що стосується якогось страйкового характеру нашої акції, то я вам скажу, що навіть не треба страйкувати. Зараз на підприємстві 675 людей. Близько 300 людей – операторів котельні. Ми повинні прийняти протягом у найближчі 10 днів. Люди, які прийдуть на підприємство і побачивши заборгованість по заробітній платні, 3 місяці, вони писатимуть заяву. Не будуть писати заяву. Депутатка Наталя Горбенко запропонувала виділити «Миколаївоблтеплоенерго» 11 мільйонів 700 тисяч гривень з департаменту енергоефективності. Підтримав колегу депутат Дмитро Січко. Я думаю, що ми повинні знайти вихід і проголосувати ці гроші. Зокрема, пані Горбенко, колега Горбенко запропонувала варіант, де знайти ці 11 мільйонів. І ще, я думаю, ми повинні знайти шляхом обговорення. І я думаю, що ми всі депутати, фракція «Самопоміч» окремо, відповідно, готові прийти на позачергову сесію і підтримати, відповідно, попередні розрахунки або попередній поданий проєкт. Більшість депутатів погодилися шукати шляхи вирішення проблеми. Наталя Горбенко запропонувала перенести обговорення земельних питань та скликати позачергову бюджетну комісію. Я пропоную розглянути підготовлені рішення. Вони ж опрацьовані. І сьогодні, після сесії, скликати бюджетну комісію. Тому що якщо ми будемо відкладати питання на завтра, на післязавтра, це буде нескінченно. Тобто питання виникло не сьогодні і не вчора. І бюджетною комісією воно вже обговорювалось. Протокол і рішення бюджетної комісії з даного питання є у наявності. Підтримав депутатів і міський голова Олександр Сенкевич. Було прийнято рішення скликати позачергову бюджетну комісію, на якій підрахувати кількість невикористаних грошей з різних департаментів. А наступного вівторка провести позачергове засідання сесії, під час якого прийняти остаточне рішення. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Державної служби надзвичайних ситуацій відбувся тренінг для дітей. Їх разом з батьками навчали діям у разі виникнення пожежі. 20 дітей віком від 8 до 10 років взяли участь у тренінгу. На подвір'ї їм розповіли про спецодяг та спецоснащення рятувальників, а також про способи їх застосування. Щоб не підприймати ніякі більші дії в плані бензорізаків, не спілювати петлі,
вставляем в небольшую щель, топором бьем по вот этой вот части, чуть-чуть заходит за угол, и мы таким вот движением, раз, и дверь открывается легким движением. У формі квесту діти долали перешкоди із спецефектами у димотепловій кімнаті. Тут в умовах, максимально наближених до реальних, рятувальники відпрацьовують дії у різноманітних екстрених ситуаціях. В кімнаті запускають безпечний дим, працюють шумосвітові ефекти. Все як під час реальної пожежі. Світло блимає, з динаміків лунає дитячий плач, звук битого скла, крики про допомогу. Вот это будет происходить, если вы откроете дверь, которая накалена. Давай еще раз. Убедительно? Враженнями від побаченого в димотепловій кімнаті ділиться 10-річний Олександр Фарапонов. Каже, лячно не було, дорослі були поруч. Ми десь пробули 10 хвилин, а запам'яталося, там був постійно дитячий крик та там немовляти. І крики там були дуже гучні, і було там десь 14 кімнат, напевно 12, і треба було десь пролазити, бігати, пригати. На дворі рятувальники демонструють, як користуватися вогнегасником. Потім в навчальному класі піротехніки розповіли про небезпечні знахідки, продемонстрували їх макети та розповіли порядок дій при їх виявленні. Завершився захід знайомством із пожежною технікою, оснащенням автомобіля та гасінням умовної пожежі за його допомогою. Вогнегасник, як себе відчувають пожежні, коли заходять у задимлене приміщення, та що робити, я побачила нові для себе вогненебезпечні предмети. Де чекає небезпека на дитину, це все проходить тренінг дитина і вже зможе якось це зреагувати. Чим менше діти, тим яскравіші емоції. Хочу сказати, що найменша категорія – це від 5 до 7 років. Буває таке, що і радість, і сльози, і приємно, що нам в цьому дуже допомагають батьки. Я кажу завжди, дивіться на реакцію ваших дітей, і це таке невеличке таке випробування для дітлишні, щоб на минуле знати, як може дитина себе поводити. Крім того, дуже ми любимо, коли до нас приходять середній вік і старші, тому що вони вже багато розуміють і можуть на практиці спробувати самі вдягти пожежний одяг, крім того, гасити пожежу вогнегасниками. А дорослі вони вдягають апарати на стисненому повітрі і відчувають себе у ролі пожежних. Тренінг з рятувальниками – це одна із складових програми безпеки дитини. Наступна зустріч відбудеться 7 жовтня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Завтра розпочнуться матчі 12-го туру чемпіонату України серед команд першої ліги. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграє на виїзді проти одного з лідерів – другої команди турнірної таблиці харківського «Металіста» 1925. В останніх 5 матчах команда Сергія Шищенка здобула одну перемогу. 14 вересня «Корабели» переграли кременчуцький «Кремінь» з рахунком 6-2. Команда з півдня має 12 очок і перебуває на 10-й позиції. У Харків'ян триває переможна серія, яка налічує 3 матчі і мають на 11 балів більше, ніж миколаївці. У минулому сезоні команди обмінялися перемогами. У Харкові з рахунком 1-0 переміг «Металіст» 1925. У Миколаєві «Корабели» реваншувалися 3-0. Завтрашній матч відбудеться на обласному спортивному комплексі «Металіст». Початок гри о 16:30. І на цьому я за вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!